Добрий вечір. Ви дивитесь «Дзеркало». Головною темою сьогодні буде не стільки Майдан, скільки його причини, наслідки та перспективи, бо це головне питання сьогодення. Перше. В країні дійсно революційна ситуація. Користуючись класичною формулою, верхи вже не можуть, а низи не хочуть. Про те, що верхи вже не можуть, свідчить спад економіки, бюджетна криза, безглузді метання між Європейським Союзом і Митним Союзом, підозріле мовчання президента з приводу того, що відбувається в країні, не менш підозріле невиконання державними органами їх функцій. Я маю на увазі горизвісний навантажувач, який дивним чином зуміли захопити, провести по Києву, щоб демонстративно напасти на оточення біля апарату президента. Про назрівання вибуху свідчили вже давно різке падіння довіри до державних інститутів, зростання радикальних настроїв, звідси велика кількість голосів, відданих у 2012 році за комуністів і свободу. Причому винні в їх наростанні не тільки Янукович і партія регіонів, а весь політичний клас, в цілому включаючи попередників і опозицію. Найцікавіше, що у Віктора Януковича був шанс попередити вибух і консолідувати народ навколо влади на хвилі мрії про євроінтеграцію, навіть перемогти на виборах у 2015 році, особливо після абсурдних дій Кремля, коли спрацював би фактор «наших б'ють». І цим «нашим» міг би стати Віктор Янукович, але не став. Спусковим гачком народних заворушень став різкий зворот від Брюсселя до Кремля. Причому мотивація була чисто економічною. Європейський Союз грошей не дає, а Росія знижує ціну на газ, кредити дає, припиняє торгівельну війну. Усе начебто логічно. І в цьому головна біда і вина президента і його оточення. Справа у тому, що вони оцінюють ситуацію з точки зору власної системи цінностей, яка не збігається з системою цінностей активної частини суспільства. Вони вважали, що головним є добробут. Це дійсно вірно для частини людей в основному похилого віку. На мітингах лейтмотивом звучить казка про європейські зарплати і пенсії, хоча це абсурд при нашій продуктивності праці. Однак рушійною силою нинішніх майданів є молодь, через яку суспільство транслює свою волю. А в центрі її не зарплати і пенсії, а щось інше. Кажуть, що звертатися до першоджерел – це справа корисна. Розглянемо і наш національний гімн. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу. Не за пенсію, газ або вигідні контракти. За свободу від корупції продажних чиновників, беркута, неправосуддя і приниження гідності. Економічні аргументи тут не працюють взагалі. Хоча вони є і значною мірою на користь Європейського Союзу. Якщо порівняти темпи економічного розвитку пострадянських країн, які увійшли або не увійшли до Європейського Союзу, то порівняння буде на користь Європейського Союзу. Тут приріст ВВП приблизно на 30-50% вищий, ніж у Білорусі. Однак приріст ВВП Польщі, яку у нас люблять наводити як приклад, не вражає, тому що пік розвитку в ній припав на кінець 90-х років. Досвід цих країн, а розглянутий часовий період приблизно збігається з періодом трансформації після підписання угоди з ЄС і вступом, першими роками вступу, свідчить, що за умови тієї ж допомоги, яка була надана їм, Україна може за 10-15 років досягти рівня, ну, скажімо так, Білорусі і наблизитись до середнього східноєвропейського рівню. А західного рівня зарплат і пенсій вона не досягне ніколи. Відмова від євроінтеграції, на якій наполягає Кремль, означатиме консервацію існуючого стану і внаслідок цього уповільнення розвитку. В останньому рейтингу найгірших економік світу з країн СНД цілих три – Киргизія, Вірменія, Україна. Причому остання через корупцію, складне законодавство, слабкий захист власності, погане управління і контроль. Саме ці причини, а не підступи Держдепу або Кремля, призвели до Майдану.
коли були проігноровані очікування суспільства на інше життя. Нарив зрів 20 років, і ось його прорвало. Однак до Майдану виявилося не готовими ні влада, ні опозиція. Перше спочатку сподівалася, що все якось так розсмокчеться само собою, друга не впоралася з регулюючою та організуючою функцією. Жорстокий розгін першого Майдану і побоїще біля Банкової перевели ситуацію в площину жорсткого протистояння. Відмова вживати заходів з боку правлячої партії і слабкість опозиції, яка не спромоглася провести попередню роботу перед важливим голосуванням про відставку уряду, адже період переговорів, який слідував за цим, міг би заспокоїти обурення, загнала протистояння у глухий кут. Результатом стало, з одного боку, посилення майданного руху минулої неділі і реальна загроза придушення Майдану за допомогою внутрішніх військ і міліції. Силовий сценарій, у якому зацікавлений Кремль і який позбавляє Віктора Януковича маневру і за великим рахунком легітимності, схоже, вступає в дію, відкриваючи шлях до розколу України, якщо не територіального, то цінностного. Поки готувався сценарій цієї передачі, з Києва приходили все більш тривожні звістки, а все могло бути абсолютно інакше. Якщо розглядати, як розвивалася ситуація в нашому регіоні, то Сумщина демонструвала в ці дні здоровий глузд, незважаючи на політичні відмінності між владою та основною частиною громади, якщо порівнювати реальний склад місцевих рад та результати голосування за партійними списками. Ця відмінність явно проявилася на сесії облради при обговоренні заяви з приводу соціально-політичної ситуації в Україні. Дебати тривали 4 години. Сьогодні депутати фракції Партії регіонів відчувають справжню тривогу за молодь та студентів Сумщини, яким і надалі пропонують їхати до Києва, брати участь у акціях, що часто носять неправомірний характер. Ми закликаємо представників студентів та їх рідних, близьких не піддаватися такими провокаціями. Я рахую, що це звернення прозвучало до президента України. Воно цинічне. І воно невірне, воно дуже таке якесь нахабне. Тому ми, Сумська обласна рада, вимагаємо від вас наступне. Відставки Кабінету міністрів. Шановний пане президенте, ми вимагаємо вашої добровільної відставки з посади президента України та призначення дострокових виборів президента. Як опозицію, так і присутніх у залі студентів не влаштувала резолюція, запропонована більшістю. Загальне здивування різкою зміною європейського курсу висловив Анатолій Єпіфанов. Ми всі говорили, що ми йдемо в Європу. В Європу скоро ми прийдемо, ще годів 15 будемо топати. Ну, питання не в цьому. Асоціація – це перший крок. Якщо хто у вас був в Севастополі, ви знаєте, що я побудував басейн, де написано «Всі країни з прапорами стоять». І забив гільзу. Я писав, тут буде Україна. Тобто ми всі йшли, ми європейська держава. Ну це не говорить в тому, що ми повинні завтра вступити в Європу і нас об'яттям візьмуть там. Є економіка підготовлена, є законодавство підготовлене. Ви ж тут і юристи є, і педагоги, і інші, і економісти. І є зв'язки старі. Ну якщо ми говорили і готувались, і настроїли всіх, то треба сказати причину, чому не пішли. Анатолій Епіфанов засудив застосування насилля при розгоні мирного Майдану і закликав притягнути винних до відповідальності. Дали слово і студентам. Я всі погляди поважаю, думки і рахую з ними. Тому слава Україні! Дякую. Я вчора обіцяв на площі студентам, що ми проведемо цю сесію, будемо розглядати будь-які питання, будь-які. Самі радикальні, самі сміливі, але повинні прийти до одного висновку – об'єднатися навколо того, що твориться сьогодні в країні, і сказати свою думку Сумщині. Повинна Сумщина сказати свою думку. Ми могли не проводити сесію,
Я, дивлячись один одному в глаза, кажу, не проводити. В понеділок я сказав, що як губернатор хотів зробити майданчик для висловлення будь-яких думок. Я вважаю, що це вдалося. Так чи ні? Думка студентів була однозначною. Вимагаємо у відставку президента і уряду, якщо сьогодні не буде прийнято рішення про скасування цього і не буде написане звернення про скасування президента і його уряду, то ми заблокуємо трасу Київ-Суми. Однак цей пункт та пропозиція опозиції не увійшли у фінальну редакцію, у якій висловлюється стурбованість та заклик до згоди. Після сесії облради відбулася чергова сесія міськради. Головним питанням порядку денного також було звернення до президента. Свої редакції проекту рішення подали фракції «Батьківщини» і «Рідного міста». Обидва варіанти засуджують крайню жорстокість, з якою була розігнана мирна акція громадян 30 листопада, вимагають покарання винних, відставки Кабінету міністрів Азарова. На відміну від редакції «Рідного міста», де вина у порушенні прав громадян покладається на владу в цілому, «Батьківщина» покладає повну відповідальність на президента і вимагає його добровільної відставки. Також у ньому відсутня вимога відновити переговори з Європейським Союзом і підписати угоду про асоціацію до 31 березня. Ви звертаєтеся до президента і першим пунктом просите його піти у відставку. Ви, тут яка різниця, одним із пунктів. В чому тут логіка? Ваше звернення є беззубим і ні до чого не приведе. Це вимога не депутатів від «Батьківщини», це вимога кожного, хто стоїть в цьому залі, кожного громадянина, кожного, хто вийшов на площу. Пункт з вимогою відставки президента з'явився з подання студентів. Ми вимагаємо відставку президента, добровільну відставку президента. Звертатись до нього вже немає сенсу. Це треба вимагати. Громада вимагає цього рішення. Після довготривалого голосування переміг проект «Рідного міста». А завершилося все флешмобом. Атака «Беркуту», у якому взяв участь Геннадій Мінаєв. І звинуваченнями у зраді. На відміну від Києву, де діалогу між владою та Майданом немає, у Сумах він досить активний. Тому жодна з сторін не вдається до провокацій, хоча й повного розуміння між владою та Майданом немає. Хоча це природньо. Зранку 6 грудня приблизно 50 студентів сумських вишів пікетували обласне управління міліції, вимагаючи повернення з Києва сумських беркутівців. Студенти підходять до головного входу обласного управління МВС. Начальник міліціонерів з'являється лише через 20 хвилин. Віктору Козицькому ставлюють питання про сумський беркут. Хто поїхав до Києва? Ну, я взагалі скажу, лічні діла сотрудників всієї міліції. Вони засекречені. Скажіть, будь ласка, а чому так сталося, що, наприклад, працівники львівського беркуту поїхали в Київ охороняти наших друзів і студентів, а ви передали сумських беркутівців під керування київського відділку, які надають злочинні накази для того, щоб розганяти кривавими методами студентів? Не передаю ні я рішення передавати чи не передавати, чи мінімально, ні я. От я думаю, той, хто служив в армії, знає, що коли поступає команда руководителя, воєнослужащий об'язаний його виповнити. Не почувши належної відповіді на питання студентів, одна з присутніх звернулася до генерала з пропозицією. От все це розговори, ви нам нічого не сказали, ви нічого не сказали цим дітям. Ми чекаємо від того, щоб ви покаялись, розумієте? Ми чекаємо, щоб ви у нас попросили прощення, розумієте, це негодяї були. Во-первых, давайте ми не будемо клеїти нікому на блоки. Цій бесіді передував флешмоб, який студенти провели, щоб звернути на себе увагу. Для цього вони окупували пішохідний перехід біля УВД. Міліція, народу! Аму шарах, уродом!
Дівчата роздавали листівки з темою мітингу автомобілістів, що зупинилися перед пішохідним переходом. Усі водії реагували адекватно. Спочатку ніхто не звернув уваги на одного власника ДИО, тітушкуватої зовнішності. Та коли камера нашого оператора відвертається, автомобіліст жме на акселератор і майже збиває з ніг оператора телеканалу 1+1 Стаса Солодовника, вдаривши його бампером по ногах. Чутно стук удару. Стас одразу підбігає до автохулігана. Ти по ногам проїхав, ти нормальний. Ти нормальний. Ти нормальний чи ні? А ти розбираєш у часі стоїть. Ти ходиш перед тобою. А ну виходь, ти. А ну виходь, ти. А ну виходь, ти. Виходь, ти нормальний. Ходил. Нормально. Да я ж по сигналу, я нормально. На цих кадрах добре видно, що усе відбувається на очах численних міліціонерів. Один із них з погонами підполковника. Цікавимося, чому правоохоронці не затримали порушника дорожніх правил. Я особисто бачу, як побіжав в машину. Якщо там був якийсь конфлікт, будь ласка, заяву, давайте міліція зараз буде розбиратися. Поведінка пана полковника, який дивним чином не помітив наїзду на оператора, в цьому є щось симптоматичне. Немає команди, немає приводу для втручання. Якось підізріло для людини, яка присягала народу України. Чи зміна політичної ситуації відміняє присягу? Поки писався сценарій цієї передачі, на сайті президента з'явилося повідомлення, що перший президент України Леонід Кравчук звернувся до Януковича з пропозицією провести загальнонаціональний круглий стіл для знаходження компромісу в ситуації, що склалася, і запросити до участі у ньому представників і влади, і опозиції. Віктор Янукович, як зазначається, підтримав цю ініціативу. На його переконання, такий круглий стіл може стати майданчиком для розуміння. На завтра, за пропозицією Леоніда Кравчука, запланована зустріч 4 президентів для обговорення найважливіших питань, що стоять перед країною. Якщо до завтра не буде насилля і стягання внутрішніх військ, лише демонстрація козирів перед переговорами, то виникає можливість виходу з кризи. Мені найбільш конструктивним представляється пропозиція групи 1 грудня, зачитана на віче вчора у Києві. Ініціативна група 1 грудня запрошує до відкритого діалогу президента України, 3 попередніх глав української держави, представників політичних структур і громадськості. Народ не сприйме обману. Діалог повинен бути щирий. Народ на майданах є свідком гіркого досвіду. Провал підписи асоціації з Європейським Союзом – це результат висловлювання неправди. І цього не можна повторити. Влада мусить підтвердити серйозність бажання порозумітися. Майдан відображає вимоги і почуття мільйонів людей всієї країни. Перше. Президент повинен прийняти історичне рішення і оголосити про остаточну готовність України підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом у термін, публічно визначений з європейськими партнерами. Друге. Майдан очікує суворого покарання тих, хто застосував силу проти громадян. Вимагаємо звільнити всіх незаконно ув'язаних учасників мирних протестів і припинити будь-які переслідування громадянських активістів і студентів. Третє. Майдан вважає, що нинішній уряд повинен піти у відставку для загального добра держави. Природньо із того і з іншого боку участь у такому круглому столі мають приймати не одіозні фігури і ідіоти, а люди, які заслужили довіру. Дуже хотілося б на це сподіватися. Це все на сьогодні. До побачення.